Те, що матч проти Сталі, яка мала турнірних очок вдвічі менше, ніж Верес, не буде для нашої команди простим, стало зрозуміло одразу. Вже в дебюті гри після помилки Василя Кобіна вивести гостей вперед у рахунку міг Мар'ян Мисик. Майже одразу свій шанс не реалізував і Орест Кузик, підвела влучність. Верес відповів кількома контрмоментами у виконанні Михайла Сергійчука та Руслана Степанюка. Втім, свої шанси краще реалізувала все ж Сталь. Мисик віддав, а Кузик обіграв воротаря і вразив вже порожні ворота 0-1. В першому таймі ми не реалізували свої можливості. На перших хвилинах у нас було дві 100% можливості. Забій їх, я думаю, гра зовсім по-другому би для нас складалася. Ми провели дуже достойний матч. Считаю, мы сегодня очень хорошо выглядели в скоростных атаках. Моментами у нас получались очень хорошие комбинации. Комбинационный футбол, видно, уже переходит на автоматизм. Після перерви Верес був змушений розкриватися і йти в атаку більшими силами. Шанси вирівняти рахунок мали Руслан Степанюк та Михайло Сергійчук. Обоє пробили повз ворота. Сталь натомість відповіла різкими контрвипадами. В одному з епізодів після удару Неманії Обрадовича Верес врятувала стійка воріт. Втім, рівняни все ж зуміли відвоювати нічию. Рятівником команди став Володимир Адамюк 1-1. Радий, що в кінці зрівняли рахунок. Але все-таки, я думаю, ми сьогодні не заслужили перемоги. І сьогодні краще, сьогодні варіант був, це ніча. Як ми сьогодні не розмовляли з футболістами, але те, що ми сьогодні задумали, на сьогодні все не вийшло. У нас сьогодні не було самої головної дисципліни на футбольному полі. Дуже багато було розривів між лініями. І така швидкісна команда, вони нас і, можна сказати, перегравали тому. Наразі Верес залишається на четвертій позиції у турнірній таблиці. Гру наступного туру рівняни проведуть за два тижні проти Маріуполя. Роман Свирида, інформаційна програма «День».